Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 березня середи. Сьогодні у випуску. 7 сотень артилеристів, 3 сотні прикордонників. Таку додаткову кількість військових чекають у Сумах після оголошення часткової мобілізації. Під Ромнами з'явилася бойова техніка. З місцевих жителів, охочих допомогти армійцям, вишуковуються черги. До сторіччя від початку Першої світової в муніципальній галереї відкрили унікальну виставку. У Сумах створено частину Національної гвардії. Навчають та комплектують загони самооборони. Все, аби убезпечити жителів міста від можливої агресії східного сусіда. Згідно закону про Національну гвардію України, прийнятого 12 березня Верховною Радою, в Сумах, як і по всій країні, почали організовувати частини нового формування. Національна гвардія сьогодні створена на базі частини внутрішніх військ, які знаходяться по вулиці Роменській. Я не можу вам казати про кількість, це стоїть батальйон. Уже йде запис до лав Національної гвардії. Є відповідні телефони, можна туди поїхати. У зв'язку із частковою мобілізацією нині до частини залучено близько 600 сумчан. Проходять навчання і загони самооборони. Вперше вчора провели уже на базі нашого сумського полку, який зараз тут не знаходиться. От є вільні приміщення на базі сумського полку і військ, і кадетського училища. Вони вперше вчора провели, вже там є електронний тир, кстати, вони провели там заняття по мобілізаційній роботі, по фізичній роботі. У них на даний час немає зброї. От їм також пропонується брати участь у мобілізаційній програмі військоматів і у вступу в Національну гвардію. Ті, хто не проходять по якимсь віковим, ті залишаться в загонах Народної самооборони, і ми будемо координувати і організовувати їх також оборонну роботу, бо дуже багато зараз бажаючих. Збирають у місті інформацію і про людей, що офіційно володіють вогнепальною зброєю. Тільки на території міста Суми 7 тисяч осіб законно володіють зброєю. Це офіційне розрішення, є у них певні всі документи, сейфи. Це люди, які сьогодні також виходять з нами на зв'язок і кажуть, як їм самоорганізовуватися. Ми також їх направляємо або в військомат, або в самооборону, або в гвардію. В мерії кажуть, просто так кожному охочому містянину зброю видавати не збираються, адже слід керуватися законами і здоровим глуздом. Посадовці запевняють, сумські військові готові боронити себе та своїх жителів від посягань зовнішнього ворога. Анатолій Кравченко, Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. 7 сотень артилеристів, 3 сотні прикордонників. Таку додаткову кількість військових чекають у Сумах після оголошення часткової мобілізації, повідомляє муніципальний портал. Якщо вам зателефонували з військового комісаріату або надійшла повістка, прошу вас з'явитися до військомату, визначений час та строки. 24 і 25 березня осіб від 18 до 25 років чекатимуть у СНАО для формування бойових частин реактивного полку. На 27 березня туди скликатимуть потенційних прикордонників. Решта патріотично налаштованих громадян, що не є військовозобов'язаними, можуть записуватись до Національної гвардії та Народної самооборони. Тримати в руках зброю навчають на базі кадетського корпусу. Завдання надати у розпорядження армії техніку покладається у першу чергу на великі промислові та спеціалізовані підприємства Сум. Під містом Ромни Сумської області з'явилися танки та інша бойова техніка. Місцеві зустріли військових із радістю. З тих, хто бажає допомогти армійцям, вишуковуються черги. Тут і звичайні городяни, і афганці, і представники тутешньої самооборони. Настрій усіх бойовий. Допомагають військовим навіть лопатами. Покажемо ми їм, пилі дамо. Так що не все в нас так плохо, як вони там думають. Є чим захищатися і є чим воювати. Всім, чим можемо, допомагаємо. Продукти, що треба, що попросять хлопці покопати, перенести, що треба, що привезти, чим підмогти, все допомагаємо. Люди сподіваються на мир, але готуються до війни. Зі сторони Бачівська, на їхній стороні, до 200 єдиниць стоїть. От, я буквально 3 дні назад туди приїхав, техніки стоїть вже. А що за техніка з тих сторон стоїть? Танки.
Танки, бронетехніка, да. І тяжела, і легка. Будемо відстоювати свої позиції, свою землю. У нас, українців, сила волі і дух, головне, це наше головне оружие. Місцеві приїздять із дітьми, аби останні пишалися своїми захисниками. Підлітки остро не стоять, допомагають фізично. Ми приїхали з Ромени подивитися і розповісти однокласникам, що це не просто шутки, а це реальне життя, що війни ніхто не хоче. Ну, просто дідусі і бабусі пережили це, але ми не хочемо це пережити. А так, нічого хорошого ми не бачимо. Ну, ми не сміємося, тому що це все серйозно. Ми розуміємо, що може війна бути. Я не хочу війни, я хочу, щоб в Україні був мир назавжди. А танки для чого? Для того, щоб оборонятися, якщо буде наступ. Щоб Україна не оставалась позаді. Їжу та речі першої необхідності сюди звозять ящиками і пакунками. Хто на машинах, хто скутерами та велосипедами. Вони передавали продукти, передавали теплі речі, таке, носочки передавали. Ми що ми ще передавали? Там полотенечка, бумага, туалет. Ну, вареного ж нічого не передаси, а всяку консервацію передавали. Спрашували, що ще потрібно. Ну, поки нічого не кажуть, може стісняються казати, бо якось такі стіснітельні хлопці. Вояки небагатослівні, зберігають військову таємницю, але раді несподіваній підтримці з боку цивільного населення. Проходять загальні навчання, було підняті підрозділ по навчальній тривозі. Згідно з завдання вийшли в визначений район і проходимо тренування в визначеного контролю визначеного сектору, а саме блокпост, пропуск цивільних машин і іншої техніки. Населення дуже за нас підтримує, приносить всякі продукти, допомагає чим можемо, вже немає куди розміщати. Вже стараємося якось відказуватись, бо скоро будемо жити на дворі, немає куди продуктів лежити. Роменчани говорять, коли приїхали військові люди, нарешті відчули захищеність. Тому допомагатимуть українській армії, чим зможуть, а в разі потреби стануть поруч із зброєю. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Нова чи стара влада? Хто винен і що робити? На ці питання під час робочого візиту в Суми відповідав лідер українських комуністів. Петро Симоненко переконаний, нинішнього сценарію розвитку подій в Україні можна було уникнути, якби своєчасно прислухались до прагнень людей. Прогнози, основані на аналізі історичних подій, говорить політик, як правило, стають реальністю. Свідчення тому опозиції заяви комуністів у попередні роки. Свою прес-конференцію лідер комуністів проводить в Сумах не випадково. Говорить, в країні практично заборонено відкрито проголошувати свою позицію стосовно подій, що відбуваються. Приклад тому – інцидент з керівництвом національної телекомпанії. А я заявляю, в Україні сьогодні встановлена жорстка цензура. Те, що відбулося вчора. Зайвий раз свідчить, що в Україні націонал-фашистський режим встановлює право сили, а не силу права. Загалом, переконаний Петро Симоненко, нинішньої ситуації в Україні можна було уникнути, якби політики вчасно прислухались до прагнень людей і провели референдум з питань, що найбільше турбують українців. Ми запропонували мирний шлях. Я ще раз вам нагадую, шановні журналісти, в зв'язку з тим, що відбувалося тоді, коли цькували Компартію, коли говорили, що Компартія веде до розколу, проводячи цей референдум, говорили про те, що це обов'язково приведе до протиріч і протистояння в Україні, так ось непроведення референдуму привело до кровопролиття, до смертей і до того, що зараз відбувається територіальний розвал України. Кров і смерть людей, які загинули на Майдані, повністю на руках, і тих, хто сьогодні прийшов до влади, і ті, хто були до цього до влади, при владі. Саме через це лідер комуністів називає чинну владу «стара нова», бо з тими самими методами прийшли на керівні посади ті ж самі обличчя. Фактично, впевнений Петро Симоненко, Україна втратила політичний суверенітет, і сьогодні її проблеми вирішують Америка, Європа та Росія. Формально влада начебто належить Верховній Раді і Кабінету міністрів, а фактично вона належить бойовикам з Майдану. І без рішення бойовиків Майдану
Не жодне рішення кадрове чи інше не вирішується сьогодні. Петро Симоненко ставить під сумнів проведення позачергових президентських виборів, бо, говорить, досі немає кандидатів, а за тиждень реєстрація буде завершена. Самі ж комуністи визначаться з кандидатурою від своєї політичної сили найближчими днями. Постійно приймаючи участь у виборах президента, заявляла, що ми йдемо на вибори президента, щоб скасувати посаду президента. Сьогодні у ні у кого не викликає сумніву, що комуністи були ще 15 років тому праві, коли заявили, що ця посада приведе до біди. Ось у боротьбі за цю посаду людей почали вбивати. У 2004 году кричали бандитам тюрьми. Ніхто не сидів в тюрмі, ані 5 років при власті були. Зараз банду геть, а оказується, всі вони рядышком. Аби сьогодні врегулювати ситуацію, говорить лідер комуністів, як ніколи потрібен тверезий розум і відсутність зброї. Тому серед першочергових заходів називають формування уряду професіоналів, всебічне розслідування всіх подій на Майдані, притягнення до відповідальності винних у захопленнях адмінбудівель, підпалах приміщень, вилученні зброї. Також комуністи пропонують терміново прийняти мораторій на підвищення цін і тарифів. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. По завершенню прес-конференції на лідера комуністів очікували люди, загорнуті у державні прапори. Від політика вимагали повернутися на робоче місце. Спокійно вирішити ідеологічні протиріччя спробував перший секретар сумського обкому Володимир Даниленко. Та розмови не вийшло. Далі без коментарів. Я готовий з вами сісти за стіл переговорів, розказати опозиції партії. Но я прошу вас одного. Не кричите ви, чого ти орете? Сейчас переговори йдуть в Верховній Раді. Быть культурним, уважаемый сумчанин. Сейчас переговори. Ганьба! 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 Телефон зайди. Да что это такое? Так, не надо меня тыкать. Вы меня ударили как не политика, как женщину. Это лицо Украины нашей. Вот лицо Украины. До сторіччя від початку Другої вітчизняної війни, а саме так називають історики Першу світову, в муніципальній галереї відкрили унікальну виставку. Її експонатами стали світлини та предмети часів війни. Їх протягом 3 років збирав краєзнавець та колекціонер Сергій Гуцин. Вирізки із газет, портрети військових, мапи боїв та предмети побуту. Тут можна побачити те, що давно стало історією. Наприклад, листівку, що була відправлена гімназистками в останній день мирного 1913 року. Наш темпель почтовий, ми бачимо, що вона відправлена 31.12.13 року. Не хочеться вірити, що Новий рік так нехорош, що заставляє вас залишити наш клас. Предполагалось, що Новий рік якраз і печален, тому що не буде любимого учителя. Смуток і тривога відчуваються у листі невідомого солдата рідним. Якщо уб'ють мене на війні, то будеш знати, на якому кораблі я був. Твій і завжди любящий тебе брат Павел. Мені кажуть, що тут коментарі излишні, тому що, мабуть, відкритка – це єдине, що дійшло до наших днів від цього чоловіка. Головне – не хронологія, а відчуття. Війна крізь особистий погляд на речі – окрема сторінка експозиції. У перервах між боями солдати встигали займатися окопною творчістю. Зі снарядів робили попільнички та навіть кавомолки. Усе, на що вистачало фантазії та часу. Унікальна фляга Першої світової і якраз удивительно, що пуля не пробила, вона її пробила, але не наскрізь. То, що навіть по всіх людських поняттях рідкість – пуля на ізльоті застряла в цій флягі. Вот. Солдатський котілок, австро-венгерська фляга, яка в Ахтирці знайдена. Урочисто під звуки маршу, саме так солдати Драгунського полку відправляються із Сум на фронт. Цей дитячий малюнок – одна із чисельних знахідок виставки. Усі її експонати є оригінальними, жодних копій. Колекцію предметів часів Першої світової Сергій Гуцан збирав протягом 3 років. Така виставка Гуцана, він що не робить, то це шедевр, повний шедевр. Столько впечатлений. Смотрите, почтовая открыточка. Ей цены нету. Я увидел здесь есть старинные картины и карты боев. Это сборка
той предыдущей жизни, которую наши предки пережили, и мы должны ее знать. Як повинні знати і те, що для Сумщини військові дії також не пройшли безслідно. Дуже багато наші мужчини були мобілізовані на війну. В Першій світовій війні участвував наш знаменитий сумський драгунський полк. Вот, и 10-й Новгородский полк участвовал в войне, который квартировал в Сумах. И эта война отразилась на жизни нашего города. К примеру, на улице Привокзальной сохранились здания, здания амбулатории, например, 1915 года было построено пленными австрийцами. Для европейцев Перша світова – найбільш кривава війна 20-го сторіччя. Припинили існувати 4 імперії та 4 династії. 10 мільйонів людей загинуло. Такі наслідки трагедії, що розпочалася 100 років тому. За словами Сергія Гуцина, сьогодні виставка «Перша світова» звучить як пересторога або попередження. Для всіх, для ми люди мислите, будьте акуратні, думайте, прежде чем что-то сказать или на что-то среагировать, потому что, ну, вот эта война начиналась за какого-то выстрела в каком-то сараеве, то есть никто даже не понял ничего, а что получилось. Поэтому, ну, надеюсь, что человечество все-таки со временем научится на одни и те же грабли не наступать. Анна Світлична, Олександр Самотой, АТВ. Тож збережемо мир на нашій землі спільними зусиллями. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі на телеканалі АТВ.